Єлизавета II потисла хобот Тесті. Королева Великої Британії разом із чоловіком принцем Філіпом взяла участь у відкритті нового центру догляду за слонами. Після церемонії перевірила умови утримання тварин, погодувала слонів і познайомилася з 10-місячною Єлизаветою. Слоненя народилося за день до 90-ліття королеви. Єлизавета II відома своєю любов'ю до тварин. Вона покровителька Лондонського зоологічного товариства.